Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпровський центр «Мамине щастя» турбується про тих, кому потрібна допомога. В гостях нашої студії директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» Дніпровської міськради Марина Зименкова. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яку основну місію виконує ваш заклад? Центр соціальної підтримки дітей та сімей, сама назва говорить за себе. Тобто центр приймає жінок з дітьми, які є у складних життєвих обставинах, які постраждали від домашнього насилля. І ще додалась нам в період воєнного стану ще одна категорія жінок з дітьми – це внутрішні переміщені особи із міст і територій, яких ведуться активні бойові дії. Тобто центр приймає і цю категорію жінок. Є друге відділення центру, яке приймає жінок без дітей, постраждалих від насилля. Хочу зазначити, що ми єдиний центр на Україні, який розмежував зазначені категорії жінки з дітьми, які постраждали від насилля, і жінки без дітей. Друге відділення було відкрито в 21-му році. Воно нове. І коли мер відкривав, думали, ну, знаєте, жінки без дітей, вони більш мобільні такі, вони більш... Вона прийшла, вона десь роботу знайшла, вона з родичами пообщалася, переїхала до другого міста. А коли відкрили, зіткнулися з такою категорією, як жінки віком 60+, 70+, 80+, які страждають від насилля, від своїх дітей, нарко- і алкозалежень. Я сама не згадувала, що так вийде, але і зараз, розумієте, коли перше відділення, де жінки з дітьми, а заклад приймає жінок, кількість дітей не обмежена, і вік дітей не обмежена, тобто від 0 до 18 років. І бабуся, яка в своєму горі, бо це для неї горе, це біль для неї, і вона хоче побути наодинці, вона хоче і поплакати, кажу вам відверто, і десь так, щоб її ніхто не турбував, бо вона є постраждалою особою. Це дуже серйозно і це непросто. І я не розумію, коли ми їх звели разом. Тобто дуже мудро і так воно, мабуть, і повинно було бути. Звісно, бо важко ці категорії важко об'єднати. Важко ці категорії з'єднувати разом. Через ваш заклад пройшли сотні доль, можна сказати, так, сотні життів. З якими такими проблемами ви стикались найчастіше? Що ви чули? За період агресії, тобто з 24 лютого, заклад прийняв і надав послуги 190 особам. З них, я не так давно рахувала, з них 70 жінок з дітьми, внутрішні переміщені особи. Це така, ну, знаєте, нелегка категорія. І люди приїжджають, ну, буквально без нічого. Коли евакуйовані, ну, вони не можуть багато речей взяти з собою. Але в центрі є все необхідне. Заклад надає всі послуги. І юридичні, і медичні, і соціальні. І психологічні. Психологічні. В закладі є сенсорна кімната. Ми придбали напередодні військового вторгнення, 23 лютого ми відкрили сенсорну кімнату. Я дуже мріяла про це обладнання і вдалося, ну, нам її закупити вдалося і обладнати. І це дуже, дуже така, знаєте, ну, окрема територія в закладі, де працюють заклад майстатних практичних психологів. І вони працюють як з мамами, так і з дітьми. Це є і сім'я, коли багато дітей,
Або вибираються діти близького віку, тобто 6, 7, 8 років. Бо якщо це насилля, якщо це внутрішні переміщені особи і жінки, які потрапили в складні життєві обставини, в будь-якому випадку це психоемоціональне нестабільний стан. Так. Нестабільний. І його треба стабілізувати, і це не за один раз, і не за два, і не за три. Перший договір, який я складаю з жінкою, це термін 3 місяці. Угу. Потім команда фахівців, ми дивимося, як жінка поводить себе, як вона себе почуває, які взаємовідносини з дітьми. До того ж, ведемо роботу по спілкуванню і такому, знаєте, об'єднанню мами з дітьми. Бо коли багатородітна родина, я розумію, що там самому малому, наприклад, 1 рік, а самому старшому 15, і їх 7, то така, знаєте, робота об'єднання і дати зрозуміти жінці, що вона мама, і це її діти, і це найдорожче, що є в її так, житті. Так, і сенс життя. Але коли жінка в складних життєвих обставинах, це треба розуміти, що вона, по-перше, вона думає, чим нагодувати дітей, то в даному випадку центр забезпечує всім необхідним. Тобто жінки знаходяться на умовах стаціонарного перебування. Що це означає? Це харчування, це надання всій допомоги, яка потрібна за рахунок держави. Цей шанс стати на ноги, зорієнтуватися в сучасному житті і, як ми кажемо, реінтегруватися в суспільство і якось продовжувати жити далі з дітьми. Тобто центр – це такий, знаєте, прихисток, який надає змогу почути себе впевнено. Це дуже важливо. І ще одна категорія – це вагітні жінки на останньому триместрі вагітності, і в яких є думка відмовитися від дитини. Є така профілактика соціального сирітства, тобто де юре мати є, а де-факто її нема. То це ж теж профілактичні такі дії, над цим теж працює центр. Трошки зачепили, пані Марино, умови, так, в яких перебувають жінки. Цікаво, як там все розташовано, як це окрема кімната чи зали якісь певні заняття проводяться. Зрозуміло. У кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями. Центр має такий блоковий вхід в кімнати, тобто одна кімната і дві кімнати, один вхід, дві кімнати, санвузол з усіма зручностями, з гарячою водою. Тобто ну, центр забезпечує всім необхідним. Є їдальня, є кухня, є пральня з пральними сучасними машинами, сушильними машинами. Це теж окрема кімната. Є сенсорна кімната, там, де працюють психологи, я казала. Є ігрова кімната. Відремонтована дуже красиво. Я запрошую вас відвідати центр, дякую, подивитись на власні очі, де є великий телевізор, де м'які дивани, тобто такі, які мати, мати з дітьми, дівчата віддихають. Ввечері дивляться передачі, дивляться мультики, але якщо є групові тренінги, а психологи, якщо працюють з мамами, в нас є така особиста така
Ну, я не можу сказати, що це гра, це робота психологів. Називається «Коло довіри», як вона щотижня проходить, де психологи працюють тільки з мамами, вони збираються всі, пропонують питання, які вони хотіли, тобто є і індивідуальні консультації психолога, але є і групові. Я не присутня на групових, щоб не стісняти. І дівчата дуже активні. Вони потім як входять, ну, в діалог, так. В діалог з психологом. І дуже багато психологічна робота і арт-терапія з дітьми проводиться, і на всякі свята, і кукольні театри, і що ми тільки не робимо. Це я вам кажу відверто, і це правда. Ви зазначили, що заключаєте договір з жінкою або з родиною на 3 місяці спочатку, потім, далі що? А потім ми дивимося командою фахівців і приймаємо рішення. Або подовжуємо срок жінці з дитиною, дивимося, як вона оформила виплати. Якщо діти шкільного віку і вона може влаштуватися на роботу, то мати повинна працювати і працювати, ну, заощаджувати кошти, бо так буде не завжди. Максимальний термін перебування в центрі – 9 місяців. Угу. Тобто, в принципі, термін вагітності так може охопити цей проміжок часу? За цей період вона повинна заощадити кошти максимально, бо є і виплати державні, які отримує. І це теж робота зорієнтувати жінку, щоб вона розуміла, що держава дала шанс, вона допомогла їй, ну, в такий тяжкий для неї час, але діти повинні їсти кожен день. Як до вас можуть звернутися жінки, які категорії і які документи потрібно? Категорії – це жінки, які опинились в складних життєвих обставинах, жінки з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, жінки, внутрішні переміщені особи з дітьми. Якщо це насилля, то, як правило, доставляє жінок мобільна бригада. В місті працює 4. Зараз вже наразі 4-та появилась мобільна бригада, яка забезпечує психологічну допомогу і влаштування, якщо потрібна подалі безпечне місце перебування, то це мамине щастя. Я не рахую, що ми такий, знаєте, чистий шелтер, як зараз кажуть, шелтер. Бо якщо б ми приймали тільки насилля, то він був шелтер. А якщо 2 категорії, але, розумієте, якщо жінка в складних життєвих обставинах, немає грошей, немає житла, вона в пошуках роботи і не знає взагалі, що їй робити. І профілактика відмови від дитини – це дуже страшна процедура, ну, як для мене. Так, звісно. То я б рахувала і ставила знак рівняння з насиллям економічним, психологічним і таке інше. Така, знаєте, грань дуже тонка. То якщо мобільна бригада – і ми працюємо з поліцією, у нас в місті є спеціалізований наш отряд, загін, який займається постраждалими від насилля, то тоді привозять, знаєте, просто телефонують мені, і я приймаю. Які я можу вимагати медичні документи, коли це ввечері, так, або на вихідних, або, саме, да, або потім тоді фахівці, за кожною сім'єю закріплюється фахівець соціальної роботи. І по положенню про заклад я маю 3 доби для підтвердження особи, яка, бо буває так, що аб'юзер закрив документи, вигнав і з дому немає, і сказав, іди куди хочеш, а вона з дитиною і час на вулиці 23-22. Угу. Тобто, ну, приймаємо, насилля – це така дуже важка категорія, і приймаємо, в чому є. Звісно. А потім вже
порозуміємося і з документами, і з медициною, бо я повинна знати, як почуває себе, по-перше, дитина. Тобто це задіяний педіатр, а для жінки це сімейний лікар. Пані Марино, що найтяжче в роботі з прихищеними, ми розуміємо, так, це моральний, психологічний стан. Які історії можете згадати, долі, які чіпляють прямо? Дуже важко, коли це категорія діти-сироти, особи з числа дітей-сиріт, коли їй 18 років, а в неї вже дитина на руках. Тобто вона ще дитина, а так, вона вже має дитину. Там, материнського такого потенціалу зовсім, це дуже кропітка і наполеглива така, знаєте, щоденна праця навчить доказати, що її життя, що вона вже не одна, що її життя пов'язано з дитиною, що вона треба її, вона повинна турбуватися про неї, вона повинна, тобто от це крок за кроком ми налаштовуємо любов в повному цьому слові обсязі. Любов дівчини, молодої дівчини, до того немовля, що в неї є. Вони не знають, що з ним робити, вони не знають, як годувати, вони не знають взагалі нічого, як купати дитину, як вона повинна спати. А потім, коли йдуть зуби, то я дивлюся, що вже, зовсім губляться. Але тут вже команда. Вона завжди командна робота. Тут, знаєте, таке посилюється. Потім, коли дитині вже 6, 7, 8 місяців, вона потребує воду, харчування іншого. Теж навчаємо. В закладі є все необхідне. Є кухонні машини, є блендери, є міксери. Продукти харчування мати отримує один раз на 10 днів на себе і на дитину. Угу. Якщо це маленька, це сухі суміші, якщо немає годування природного. Да? Якщо це доросла дитина, то заклад дуже добре харчує. Я особово по наказу відповідаю за якість продуктів харчування. І повірте, це все на найвищому рівні. Мами отримують все. Діти отримують і соки, і фрукти. І у нас тільки 3 сорти м'яса, вибачте, ми видаємо. І йогурти, і кефіри дітям, і все таке інше. І коли заходить сім'я в складних життєвих обставинах, і я бачу, що діти, вони не можуть, чесно кажучи, наїсти і напитися цих йогуртів і цих кефірів, тобто ми їх годуємо. Звісно, бо цього не вистачало в тому житті, яке було до, і зараз вони отримують те, що... Не вистачало, звісно. І це правда. Дякую вам дуже, дякуємо за те, що надаєте таку допомогу, підтримуєте у такий складний час жінок, дітей. Це дуже цінне зараз. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як Дніпровський центр «Мамине щастя» турбується про тих, кому потрібна допомога. Гостею нашої студії була директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» Дніпровської міськради Марина Зименкова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».